8:30 на годиннику у студії Ольга Тимуляк. Площу Двірцеву почнуть ремонтувати наступного року. Про це повідомив директор Інституту просторового розвитку Олег Шміт. Ось як вона виглядатиме після ремонту. На це витратять 165,5 мільйонів гривень. За ці кошти встановлять нові трамвайні колії і освітлення, облаштують фонтан та збільшать кількість зупинок. Вся права частина площі буде присвячена громадському транспорту, там будуть і автобуси, дальніх маршрутів і міських маршрутів. Ліва частина – індивідуальний транспорт, там же ж і планується підземний паркінг. Підземний паркінг, проект цей, звичайно, не входить, бо це інвестиційний проект, його повинні будувати не за бюджетні гроші, а сам інвестор. Але зараз робиться процедура для того, щоб це стало можливим, вже наступного року готується інвестиційний конкурс. Навесні наступного року у Львові планують запустити трамвай із залізничного вокзалу на Погулянку. Про це повідомив речник комунального підприємства «Львівелектротранс» Іван Бондар. Таким чином відновлять історичний маршрут трамваю номер 1. На ньому зроблять екскурсійні трамвайні тури. Там курсуватимуть 4 вагони. Два ретровагони «Львівелектротранс» уже має, а до травня планують відремонтувати ще 2 трамваї. На 7 львівських вулицях облаштують смуги для руху громадського транспорту. Таке рішення прийняла міська комісія з безпеки дорожнього руху, аби громадський транспорт не простоював у заторах. Такі смуги створять на вулицях Пасічній, Любінській, Окружній, Городоцькій, Хмельницькій, Острийській, Кульпарківській та на проспекті Чорновола. На усіх цих ділянках крайню праву смугу виділять для руху громадського транспорту. Їх позначать спеціальними дорожніми знаками або за потреби розміткою. Додам, що наразі такі смуги є на проспекті Свободи, біля Привокзального на Городоцькій, на вулицях Січових Стрільців та Мечникова. Більше про це розкаже Ольга Дайнека у наступних випусках новин. Працівники університету Франка планують відновити палац Бесядецьких, що на площі Галицькій, 10. Можливість реконструкції сьогодні обговорюватимуть на засіданні виконавчого комітету. Ось як палац виглядає зараз. Тут хочуть відремонтувати східну та західну частину і облаштувати презентаційний центр та наукові зали. Іван Кадусько у наступних випусках новин розкаже більше. І до новин спорту. У Львові стартував Кубок України зі стрільби з лука у приміщенні. Змагання відбувається на базі спорткомплексу СКА. Кубкові змагання триватимуть до неділі 25 листопада. Більше про це розкаже наш кореспондент Ярема Чуйко у випусках новин упродовж дня. І про погоду синоптики прогнозують сьогодні на Львівщині хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Температурний максимум 4 градуси тепла. І це всі новини на цей час. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Наступний випуск новин вже о 13:30. Тоді й побачимось. Гарного вам ранку!